Подія сталася вчора близько 5 години вечора поблизу межевої. Надійшов виклик, що хлопець потребує допомоги на узбіччі дороги. Виїздом на місце було встановлено, що хлопець 13 років, сам мешкає поблизу межевої. Ймовірно, за все, в нього в руках була граната F1 попередньо, і вона підірвалась. Він зараз знаходиться в реанімації з травмами живота. На даний час відкрито кримінальне провадження за статтею 115 частиною 2 через статтю 15, тобто замах на умисне вбивство. Але додаткова правова кваліфікація – нещасний випадок. Попередньо граната дісталась від його дядька, який деякий час по тому був в зоні АТО. Також під час огляду місця проживання хлопця на горищі були виявлені патрони. Зараз вирішується питання щодо внесення відомостей за цим фактом до єдиного реєстру досудових розслідувань. Ну, триває слідство. То як вона опинилась в нього в руках? Ну, обставини. Зараз ми не можемо з ним спілкуватись, бо він знаходиться в реанімації. Трохи пізніше, коли вже ми поспілкуємося з самим хлопцем, вже буде відомо, чому саме він її взяв. А зараз ми тільки з бабусею розмовляли. 13-15 років? 13 років йому, так. Він їхав на велосипеді? Так, він їхав на велосипеді і вже його помітили на узбіччі, лежачим, вже з травмами.